У День Успіння Пресвятої Богородиці служба у Свято-Преображенському кафедральному соборі розпочалась о 6:30. В народі День Успіння Божої Матері, який відзначають 28 серпня, називають першою пречистою. Це одне з 12 найбільших церковних свят, під час якого згадують упокоєння, воскресіння та прославлення Богородиці. Для християн це було великим сумом, тому що вони любили Діву Марію і мали велику радість від можливості з нею спілкуватися, слухати її слова. Але вона говорила, що вона ніколи нас не залишає. І дійсно, кожна віруюча людина, вона відчуває і бачить в своєму житті відповідь Божої Матері на наші молитви. Отець Віталій каже, за життя Діва Марія не мала жодного гріха і тому воскресла. Якби ми всі в своїй сукупності поступали по-євангельськи, то і наше життя би преобразилося, життя взагалі нашої там родини, міста, світу. Тому що якби не було гріха, то тут було б царство Боже на землі. А все псується і руйнується гріхами. Вінничанка Олександра прийшла на службу з родиною. Це обов'язок кожного православного християнина. Часто причащать дитину, батькам сповідатися, ходити до церкви. Божа мати все життя, ну так сказати, як жінка, як мати, багато чого можна в неї повчитися. Молитися, до церкви ходити, треба молитися. За народними прикметами, після успіння починається бабине літо. У полях ставили останній сніп, який символізує завершення жнив, а до церкви приносили насіння і колосся різних хлібів для освячення. Аби новий навчальний рік був вдалим, з 29 по 31 серпня в Преображенському соборі проведуть служби та причастя для дітей, батьків та вчителів. Наталя Колодій, Володимир Черніков, новини.